Віктор Стогнут – художник. Приїхав зі Львова, аби взяти участь у пленері «Золотий Буг», який проводиться у рамках Миколаїв Ріверфест. Приїхав 3 дні тому. Малює акваторію Інгулу. Настільки чудесна погода і настільки гарне небо, що навіть і вода прекрасна, яхти гарні, що тут міняти навіть не потрібно нічого. Так як то воно саме як природа показує. В природі нічого не поміняєш. Так само і тут воно все відповідає своєму місцю. Участь у пленері беруть 13 художників з різних регіонів України. Проводиться втретє. Пишуть картини як професіонали, так і любителі. Ідея виникла ще 3 роки тому. Показати гарні місця міста Миколаєва свіжим поглядом художників, які тут практично ніколи не бували. У миколаївських художників, коли вони часто пишуть, виникає така, знаєте, погляд замилюється і не бачить нових сюжетів. При цьому не хочу образити миколаївських художників, вони всі прекрасні. Але при цьому хочеться показати свіжим поглядом найкраще місто у світі – наш Миколаїв. Поблизу набережної показовує виступ юних спецпризначенців. Група спецназ ЮУ Центру тактико-спеціальної підготовки «Тайфун» демонструвала навички рукопашного бою, володіння різними типами зброї та елементи командної злагодженості. Виступили 6 хлопців та 1 дівчина. Це те, над чим ми працюємо. Наша ціль – це взагалі зайняти якомога більше дітей та юнаків, щоб вони не в телефонах сиділи, а отримували корисні навички і ставали справжніми патріотами України. Також у рамках Миколаїв Ріверфест 2019 було відкрито сезон вітрильного спорту. Стартувала регата «Кубок Кредо». Дмитро Штапенко відвідав фестиваль разом з 10-річним сином Максимом. Діляться враженнями. Тут дуже красивий вид. Тут дуже гарний краєвид. І ви знаєте, трохи це, таким словом можна сказати, розвантажує від новин. Спочатку не знав, що тут як. Я спочатку не знав, що тут і як. І потім дізнався, що тут насправді є і річка, що тут багато художників пишуть, і деякі новачки, і всі гарно малюють. Миколаїв Ріверфест проводять 3-й рік поспіль. Про ідею створення говорить співорганізатор заходу Сергій Мельник. Справа в тому, що Миколаїв – він полуостров. Справа в тому, що Миколаїв – це півострів. Він знаходиться з усіх боків на воді. Щоб привабити туристів, а якщо сьогодні приїхав турист, гість, то він, подивившись на потенціал нашого регіону, завтра він може бути інвестором. Тобто це саме за собою, одне за іншим підтягує. Щоб привабити, необхідно провести якусь подію, захід. Тому і виникла ідея провести свято на воді Миколаїв Ріверфест. Такі заходи дуже багато у світі всьому проводяться. Ми з ними вже контактуємо. Тому найбільше, найяскравіше свято на воді, на річці – це у нас на сьогодні Миколаїв Ріверфест. Миколаїв Ріверфест триватиме 2 дні. Володимир Степанов, Олена Клепа, Юлія Кускова, Юрій Руденко. Телевізійні новини Миколаївщини.